близько пів на другу ночі провина отримала два вибухи. Служби міські виїхали на місце, виявили, що два попадання снарядів, один найближче підприємство, один на територію дитячого садка житлові забудови. Тут немає жодних військових об'єктів, більш того, ми готували цей садочок до відкриття, тому прибрали територію. Видно одразу було, що тут немає ніякої військової техніки, людей і так далі. Люди постраждали, дякувати Богу, не так багато. Двом людям оказано було одразу на місці допомогу, одну людину госпіталізували. Витих немає. Це найголовніше. Так, велика кількість будинків, то, що позаду мене, і ще багато будинків навколо, зараз без вікон, без дверей, причому з двох боків, бо дуже потужна була хвиля, але жертв людських вдалося уникнути. На даний момент працюють всі комунальні служби, з самого ранку прибирають, роблять безпечним місце перебування тут на території, різуть дерева, які понищені, приводимо до ладу. Всім, кому потрібна припусток, тобто тимчасове місце тимчасового перебування, ми звертаємося до, вони можуть звертатися до міськради, і в нас є місця для тимчасового перебування. Також тим буде надана їжа, вода і все, що необхідно для того, щоб пережити ці важкі часи сьогодні. Що перше постраждало, це житловий сектор чи Україна? За інформацією очевидців, людей, які тут проживають, перша ракета прилетіла в дитячий садок, друга ракета прилетіла на підприємство, бо ця зона неподалеку є індустріальна зона. Я думаю, що вже сьогодні можна говорити про це, і це не секрет, що це хлібзавод, миколаївський хлібзавод, який забезпечує хлібом миколаївців і херсонців. І вже сьогодні можна констатувати факт, що там немає військових, але техніка, яка автомобільна, яка залучена для перевозки хліба і в Херсон, і в Миколаїв, дуже понівечена, і це може скасатися на логістиці хлібу в місті Миколаїв і Херсон. Можливо, це знову ж таки терористичний акт, який направлений на те, щоб просто людей вбити, заморити голодом, зробити все, щоб не гинути.